1 листопада – традиційно день вшанування померлих, проте в різних куточках планети різні традиції щодо його проведення. Українці звикли вшановувати покійних квітами на цвинтарі, проте з роками популярності набирає закордонне свято Хеллоуін. Магазини та кафе заздалегідь прикрашають фасади та приміщення. Проте чи всім мукачівцям подобаються такі нові традиції? А не подобається, мені це не наше свято. Ну, ми вшановуємо по-своєму, правильно? Йдуть на кладовище люди, несуть квіти, запалюють свічки. А не проти, хай фарбуються, якщо у них є на то бажання. Ну, я таке не підтримую, я не фарбуюся. Ми християни, ми не празнуємо Хеллоуіна. Для нас 1 листопада – це поминальний день всіх святих. Тобто і поминальний день ми ходимо завжди на кладовище. Це для нас 1 листопада. Я розумію, що для діток вони чекають цей Хеллоуін, привдягатися костюми, наряди – це цікаво. Но цікаво більш по-європейському. Тому що це весело. Атмосфера така, да, цікава. Весела атмосфера, можна перевдітися персонажі, які ти хочеш. Це за границю, всюди по Європі є, і тут таку моду собі зробили. Молодяж хай собі гуляє, але ж хай дурниць не натворять. Ми це свято не святкуємо, тому що краще б було це свято добра, ніж зла темних сил. Тому що в мене до цього є своє відношення. Краще б той день перемагало світло, ніж темряве. Люди в нас не привикли до Хеллоуіну, але я думаю, що то як совєтська закалка. Для молоді цікаво, можливо, для молоді. А для нас це якраз свято, що треба йти на цвинтар, зв'язано з цими турботами. Церква цей день не вважає навіть святом та закликає не бавитись з темними силами. Церква не святкує свято Хеллоуіну, і взагалі ми не вважаємо, що це є свято, тому що свято має бути святим, яке мало би освячувати людину. Що ж говорити до комерційного свята, яке називається Хеллоуін, то церква однозначно попереджає, що будь-яке загравання зі злом, воно породжує злі плоди. Тому що диявол знає таємниці минулого і майбутнього. І, як каже Ісус Христос, диявол – це є батько брехні. Тобто ми заграваємо із брехнею, із мастером брехні. І певно, що він нас точно обдурить. І які наслідки з цього ми будемо пожинати, може нам допомогти в цьому українське прислів'я. З ким поведешся, з того наберешся. А чи стане це свято і українською традицією, ми дізнаємося ще не скоро.